Я думаю, зараз дуже важливий етап, коли є політична підтримка і є емоційне бажання допомогти, дати, протягнути руку Україні. Цього не вистачало нам протягом всіх 30 років незалежності. Весь час превалювали якісь скептики і ті, хто в основному звертав увагу на недоліки ті чи інші реальні, нереальні, які були умовні, і де виставлялись бар'єри, а не прокладалась дорога в майбутнє. От зараз цей опитувальник – це тільки перший крок, який відкриває можливість нам швидше рухатись у напрямку досягнення кисневої мети. Але те, що це не буде протягом тижнів, місяців, це все одно будуть роки, хоча це не десятиліття. І я думаю, що перш за все нам треба буде вирішити проблему війни. Але паралельно з цим робити все для того, щоб як тільки і буде повна можливість зосередитись на економічному відродженні, це паралельно відбувалось з нашим рухом у напрямок Євросоюзу. Тобто нам доведеться практично всю країну відбудовувати, перебудовувати, будувати зовсім на іншій основі. На основі якраз європейських стандартів, з залученням європейських грошей, не тільки їх, звичайно, але для того, щоб ми вже відразу своєю інфраструктурою, як фізичною, так і нормативною, входили в Євросоюз як повноцінна і готова до дуже ефективної співпраці всередині Союзу держави. Так що це супер важлива подія, і я думаю, що готовність до того, щоб рухатися в цьому напрямку, має об'єднувати різні політичні сили для того, щоб забезпечити майбутнє нашої держави.